У нас вже була трьохтисячна свічечка. Ого. Ще гарно така, да? Це да, вітаю. Це хтось приніс. Ну, з свічками приніс, і то ми її відклали, думаю, буде 3000, ми її вставимо сюди. Розмітка, нарізка картону. В чайнику плавиться парафін. Поки одна жінка нарізає смуги з гофрованого картону, Ольга на імпровізованому станку скручує кілька смужок паперу в єдиного равлика. В звичайну консервну бляшанку вміщується близько 2,5 метрів такого скрученого картону. Вкладається він сотами догори. Пізніше їх залють парафіном. Перед заливкою у свічку вставлять декілька гнітів. Бажано, мабуть, краще на свіжому повітрі, але на дворі дуже холодно. Ну, якби площа складу нам дозволяє це робити. Ну, якби час горіння свічечок, це десь близько 3 годин горить. Така від горошку, від квасольки, від кукурузки 4-4,5 години. Головне, я ж кажу, саме головне в цьому – це правильної температури парафін. Він має бути, ну, майже кипяток, бо коли він не дуже гарячий, він дотікає там і застиває, і тобто неефективно буде. Інколи парафін змішують з віском, але останнього має бути не більше 30%, інакше від свічки буде більше кіптяви та менше корисної дії, розповідають волонтерки. Окрім окопних свічок, тут виготовляють і інші вироби. Також робимо розпалювачі для багаття, це геть проста технологія, ріжеться картон, але саме п'ятишаровий, щоб він був товщий, сотів більше і заливається. Не заливається, а у нас пінцетик є, ми пінцетик. Парафін і розкладається, ось можете побачити, розкладається, сушиться. Отакий картон, кусочок картона ми тестували, він горить 4-4,5 хвилини. Картон, парафін, бляшанки та робочі руки – це все, що необхідно для виготовлення таких свічок. Оскільки парафін добре тримає тепло, ці свічки не лише світять, а й гріють. Якщо трохи помудрувати, то можна закип'ятити воду або розігріти якусь їжу, каже Ольга. Коли є всі компоненти, виготовлення однієї свічки займає менше 10 хвилин. Найдорожчою складовою є парафін. Зараз 1 кілограм коштує 140 гривень. Допомагає матеріалами для виробництва. Виробництва свічок Олена. Дівчина каже, що випадково стала однією з ланок цього виробництва. Попросивши в соціальних мережах вітати її з днем народження не подарунками, а донатами на парафін. З того моменту налагодився безперервний процес постачання матеріалів, зокрема і консервних бляшанок. Я не очікувала такого ефекту, але наші люди, вони неймовірні. І першого ж разу ми назбирали на 100 кілограмів парафіну. А потім, без дня народження, цей, так би мовити, подвиг, ми повторили. У нас багато друзів, які готові допомагати будь-якими ресурсами. І ми закидуємо збори на Фейсбуці, такий кліч, що ми збираємо баночки, будь ласка, їжте консерви з гуманітарки, годуйте котів і допомагайте хлопцям на фронті. За підрахунками Ольги Колеснік, з 50 кілограмів парафіну можна зробити близько 280 свічок, а це понад 800 годин горіння. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.